Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» і ми раді представити вам спеціальну пропозицію нашого сайту «Набори для вирощування мікрозелені». Розглянемо ми її на прикладі стартового набору. До нього входять наші візитівки, інструкція з вирощування, якій ви можете слідувати. Ляні килимки. Спеціальні контейнери для вирощування мікрозелені. Їх тут 4 штучки для кожної культури. Прозорі кришечки для контейнерів, безпосередньо насіння, в даному випадку це крес-салат, люцерна, рукола, редис та оприскувач для зволоження мікрозелені. Звертаємо вашу увагу на те, що всього наборів 5. Також є наступні набори. Вітамінний заряд, до нього входять дайкон, броколі та гірчичний салат. Мікс дитинство, до нього входять кукурудза, горох та соняшник. Також салатний мікс із капусти червоноголової, руколи та крес-салату. І останній ароматний сет, до якого входять кінза, редис та базилік. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.